Туристичні мапи міста, екскурсії та консультації іноземцям. На площі Героїв Майдану відкрили перший у Дніпрі інформаційно-туристичний центр. Які послуги можна там отримати, дізнавалась Олена Кузьменко. Вас вітає туристичний центр міста Дніпро. Якою мовою вам буде більш зручно спілкуватися? Українською. Трьома мовами – українською, російською та англійською – про найцікавіші місця та маршрути міста, екскурсії та графік громадського транспорту. У інформаційно-туристичному центрі про усе це розкажуть кожному гостю. Це основне завдання – допомогти гостю зорієнтуватися в нашому місці. Якщо в нього розрядився телефон, або він не знає, до якої лікарні звернутися, або він не знає, як дозвонитися. Навіть в поліцію ми це все підказуємо. Мапа та інформаційний буклет безкоштовні. Окрім них, пропонують три самостійні пішохідні екскурсії центром міста. І, звичайно, сувеніри ручної роботи. Першим гостем і покупцем став міський голова. Це не фіксовано, торгуватися не можна. Проте до смаку меру припав дещо інший сувенір. Можна мені того котика показати? Не хочу я таку тарілку, мені краще котика. І дешевле, і симпатичніше. Ціни на будь-який гаманець, кажуть працівники центру. Магнітики можна буде придбати у районі 30 гривень 40, а такі набори вже будуть коштувати 350 в цьому районі. Найкоштовніший сувенір – ось цей футбольний м'яч з підписами усіх гравців футбольного клубу «Дніпро». Вартість його – 950 гривень. На створення інформаційно-туристичного центру з міського бюджету виділили 2 мільйони гривень. Ми це направлення будемо розвивати, нам є чим похвастатися. В місті є і хороші музеї, і прекрасна архітектура. Ми – столиця космосу, у нас є космічний маршрут. У нас своя вже новіша історія, посвящена тим трагічним подіям, які зараз відбуваються на востокі України. Шикарний музей АТО. І взагалі у нас прекрасний міст, який повинні побачити в першу чергу жителі нашої прекрасної країни. Подібні центри існують у багатьох містах світу. Звертатися сюди можуть не лише туристи, а й дніпряни. Згодом кількість послуг розшириться, обіцяють автори проєкту. Це вже початок нової епохи туризму в нашому місті, тому що є вже централізоване місце, де буде скаплюватися вся інформація о мероприятиях, які будуть проводитися в місті. І я думаю, що всім і горожанам, і туристам нашого міста, і гостям буде цікаво. Центр працює без вихідних з 10 до 18. За словами менеджерів, щодня планують приймати близько сотні відвідувачів. Олена Кузьменко, Антон Філіп. Деталі.